до українських правознавців, але ми мусимо розуміти, що українська правоохоронна система, освітня система, вона дуже інфікована таким поняттям, як корупція. І ми можемо дійсно класну ідею вбити в самому зародку. Тому давайте попросимо тих людей, які вже придумали цей велосипед, щоб вони нам допомогли в цій нелегкій роботі. Давайте подивимося Фейсбук. Андрій Тарасюк пише, чи плануєте долучатися до якоїсь демократичної політичної сили, до якої або яка політична сила вам найбільше до душі? Я для себе приймаю рішення, бо звичайно, що треба об'єднуватись з кимось і взагалі навколо правильних ідей гуртувати людей. І я для себе приймаю рішення. Але я це зроблю, напевне, ближче, коли потрібно було це оголосити, бо в теперішній ситуації, скажу так, в народній мові, тільки ти оголосиш про якісь там свої наміри, тебе зразу почнуть мучити і відволікати твою увагу від дійсно важливих речей. Тому я десь зустрічаюсь, там, обговорюю ці питання, але поки що на загальний осуд, на загальний аналіз я поки що не берусь цього виголошувати. Тому, може, ближче до виборів я і зовсім по-інакшому себе поведу. Не знаю, чи є політичні сили. Хочу сказати, що, наприклад, така сила, як «Самопоміч», мені не соромно, як громадянина України, що такі люди є в українському парламенті. І ще й ряд позафракційних депутатів. Мені теж не соромно, що вони там є. І це ті люди, за яких потрібно боротись, їх потрібно відстоювати, потрібно, щоб вони і надалі були в українському парламенті. Не всі там погані, і всіх під одну лінійку ставити точно не треба. І хочу сказати, і в «Батьківщині» є дуже класні люди, яких я поважаю, і дійсно вони працюють на благо нашої держави. Тому тут треба бути дуже розумним. Але ближче до виборів визначатись, і в першу чергу, коли ти це будеш робити, брати до уваги якісь внутрішні відчуття, а не вестись на дешеву політичну рекламу, яка десь там в кабінетах була придумана і, ну, вона вкидається в маси для простої маніпуляції. Ну, а вам хочеться продовжувати кар'єру, в принципі, як політика у Верховній Раді? От є таке бажання? Ви вже визначились з цим? Ну, я якраз визначаюся. Ну, мені потрібно було певний час, щоб зрозуміти, як побудовано це все. Як воно побудовано в Україні. Бо тому що модель українського політика, політикуму, вона своєрідна, вона не така, як в Європі, вона точно не така, як в Росії. І треба було все розібратись. Тобто якісь шаблони, які вже були до того часу, вони сюди не підходили. І я розібрався, і я зрозумів, що на наступному етапі там, моєї діяльності мені потрібна команда, мені потрібні однодумці. Чи я приєднаюсь до певної команди, з якою якими я маю якісь спільні бачення, чи я буду створювати сам цю команду, чи взагалі я поміняю свій формат існування в цьому всьому русі, в цій всій боротьбі. Я поки що не можу вам сказати, хоча в мене є певні плани, і я вже прийняв рішення, що я десь по цій дорожній карті буду рухатись далі. Телефонний дзвінок, добрий вечір. Добрий вечір. У мене два питання до вас. Перше питання. Скажіть мені, будь ласка, ви прийшли до Верховної Ради на крові, ви розумієте. Зробили переворот, там почали йти. Ви зараз отримуєте заробітну плату з державного бюджету, автомобіль у вас, скажімо, будинок, квартиру вам в Києві надали, там гостиниця у вас. Ну, ви жируєте, пане Володимир. Жируєте, не моргайте глазами, жируєте. Я вам кажу прямо в глаза. Друге питання. Ну, ви розумієте, ви себе це так... Це питання звинувачення, пане Ігоре. Ні, ви зараз усіх діти, там, ногами, то тих. Я представляю, якби ви не були у вас депутатського значка, так ви, я представляю, де ви зараз були. І яка ваша освіта, скажіть мені, будь ласка, яка ваша освіта? Як ви прийшли на крові до Верховної Ради? Де ви училися і що далі? Дякую за увагу.
Дякую. Хочу лише зазначити, що сентенція про переворот, озвучена паном Ігорем, це його приватна думка. Звісно, редакція телеканалу, журналісти її можуть не поділяти. Я думаю, як і ви, пане Борисе. Дивіться, перш за все, телеканалу ЗІК дякую за те, що взагалі маєте от формат такої передачі. Це дуже круто. І спілкування з людьми у такій публічній площині – це дуже правильно. Що воно все, знаєте, не ріжеться, не обрізається, не виривається. Людина має право на власну думку. І цей пан, який мені щойно задавав питання, я йому хочу сказати, я вам, як платнику податків, дякую, що ви мені даєте зарплату, бо дійсно український народ платить депутатам і забезпечує їхню діяльність. І чи хтось жирує, чи не жирує, ну, я не можу сам себе оцінювати, перш за все, це неправильно. І повертатись до якихось таких особистих речей, я все показав, все продемонстрував, журналістів додому запросив. Якщо я десь щось неправильно роблю, так звертайте мені на це увагу. Але моя сім'я все своє життя працювала. І мій батько і мама старались в цьому житті щось заробити. І я старався в цьому житті щось заробити. І я з повною відповідальністю і впевненістю можу сказати, що я ні в кого нічого не забрав. Все, що ми маємо, це є здобути важкою працею. Дійсно важкою. Тому прошу не звинувачувати мене, ну, якщо можна. А можете і звинувачити, маєте на це право. Стосовно освіти, вона мені нелегко давалась, бо приходилось працювати, приходилось кидати університет. Але я все ж таки зібрався з силами і його закінчив. На захисті мого диплому були присутні журналісти. Був журналіст, не буду називати телеканал, з пропрезидентського медіа. І так і це ніде не афішували, бо я захистив свій диплом на 4. І я щасливий, що цю базу знань, яку мені дали в університеті, я можу зараз використовувати у своїй діяльності. Також я служив в батальйоні «Дніпро-1», і нам всім запропонували поступати в Дніпропетровський університет внутрішніх справ. Я теж у нього поступив, дякувати Богу закінчив, отримав диплом, все. А щодо... А, я ще хотів сказати, якщо там хтось хоче мене в чомусь звинуватити стосовно освіти, знаєте, звичайно, що потрібно її здобувати, потрібно брати щось таке правильне від тих людей, які вже в житті щось побачили. Але ми мусимо дуже добре розуміти, що на даному етапі нашого життя освіта у чиновника чи народного депутата – це точно не є те, чим можна... якби вихвалятись чи комусь щось демонструвати. Бо тому, що ви знаєте, як вона здобувалася усі роки. Ви, напевне, знаєте, хто такий пан Ківалов, чим він займався, як роздавались дипломи, як роздавались різного роду наукові ступені. Тому цим ні в якому разі не можна маніпулювати. Давайте подивимося відеопитання. Угу. Добрый день, меня зовут Михаил, я из города Харькова. Владимир, вы известны своими драками, очень фееричными. Скажите, пожалуйста, кого в последнее время из известных политиков или чиновников вам бы хотелось побить? Ну, не уникнуть вам цих питань, пане Володимире. Я сьогодні одному журналісту дав відповідь на питання, де дівся Парасюк. Ну, по-перше, я нікуди не дівся, я існую. Я просто для себе приймав певні рішення. І одночасно воно так все співпало, що я побачив те, що відбувається в суспільстві. Бо коли ти завжди варишся в цьому всьому, ти не можеш проаналізувати до кінця, а як потрібно. І коли я десь зробив маленьку паузу, по-перше, стан здоров'я в мене погіршився, і я подивився це на все збоку, я маю тепер відповідь на питання. Мене колись звинувачували, що я там не дуже вихований, що я роблю багато помилок.
і що Володимир Парасюк там не дає країні розвиватися, він там соромить її і так далі. Я це все бачив і пережив. Так я зараз нічого там в плані тих бійок, ви кажете, нічого не роблю, а комусь стало легше жити. Та живуть так само. То, напевне, проблема не у Володимирі Парасюку, а проблема в тому, що ми безвідповідально ставимося до певних речей. А на рахунок моїх бійок я вам дам відповідь. Коли в державі немає органу, який би за мене захистився і захистився за мою гідність, за мою справедливість, я буду використовувати ті самі методи, які були на Майдані. Я буду максимально протидіяти тим людям, які хочуть їх знівелювати, хочуть знищити. Звичайно, що емоції деколи беруть гору, і, можливо, деколи треба більше тримати себе в руках, але я над цим працюю. Але хамство, чи Гелетея, чи Пісного, чи будь-якого іншого корупціонера, проти якого постав Майдан, я терпіти просто не буду. Можливо, в майбутньому появиться орган, от антикорупційний суд, в який я звернусь, покажу факти їхньої злочинної діяльності, і вони через певний період часу попадуть в тюрму і будуть там довго і нудно сидіти і думати над тим, що вони зробили. А зараз, щоб вони себе почували в повній безпеці і переходили на новий етап хамства по відношенню до суспільства, я не дозволю. І тут не питання політичних рейтингів, і тут не питання якби в особі Парасюка. Тут питання в тому, чи ми проносимо цю енергію, яка появилась на Майдані, чи ми про неї забуваємо і від неї відрікаємося. Я не хочу її забувати, я хочу з нею йти, рухатись, і я переконаний, що ці всі речі, які ми заложили на Майдані, ми їх реалізуємо в життя. Ну, для цього потрібно, ще раз кажу, протидіяти тим людям, які їх хочуть знищити. Дивимося у Фейсбук. Користувач з ніком Машка Кожанова пише: «Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, звідки у вашої сестри гроші на 4 машини? Subaru Outback за 15 тисяч доларів, Ford Fusion за, написано, 1900, але я підозрюю, 19, якщо не поправте, Honda на київських номерах та ще одну дуже цікаву машинку». Ну, якщо ви хочете запитати моєї сестри, то запитайте. Вона є в Фейсбуці, вона вам все відповість. Моя сестра – це дуже розумна людина. Я з нею спілкуюсь майже кожен день. І ця людина для мене у багатьох випадках є дороговказом. Стосовно її якихось певних матеріальних речей, які вона здобула, ну, я неодноразово про це казав. Її чоловік займається бізнесом. У нас в сім'ї є невеликий бізнес. Ви можете приїхати подивитись, кому цікаво. І це не є погано, що люди хочуть собі купити транспортний засіб. Звичайно, що якщо ви розберетесь в цих справах, то велика кількість якби здобутків, воно все було у вигляді кредитів. Вам їх продемонструвати? Ну, я можу. Чи це вас в чомусь переконає? Я дуже сумніваюсь. Ну, маєте чим колоти, так коліть. Але мені дуже смішно, коли автомобілі, які коштують там по 7-8 тисяч доларів, яким по 15 років, говорять, що вони коштують мільйони. Ну, як я маю на це реагувати? Кожному доказувати? Ну, розумні люди, звичайно, що в це не повірять. Ті, хто не дуже розбирається в ситуації, ну, а як я можу протидіяти? Стараюсь жити. Ви маєте усвідомлювати, що якби я чи моя сім'я робили якісь неправильні речі, то Порошенко би, ну, просто це використав проти мене. А вони на мене нічого не мають і нічого мати не будуть. Тому що я з певністю скажу, що я і моя сім'я живемо чесно. І все, що ми зробили, я знову повторюсь, це зароблено власним трудом, і ні в кого нічого я не забирав. Тому така відповідь. Телефонний дзвінок, маємо ще один. Добрий вечір. Владимир,
Добрий вечір. Владимир. Так. Представьтесь, будь ласка, звідки ви, питання ваше. Добрий день, Владимир. Когда-то на передаче у Наташи Влащенко с вашим участием Карчинский сказал, что ему пришлось уехать с Украины во время Майдана, так как его преследовали с одного боку беркутята, а с другого пришелепку войти майданівці. Почему же вы его ногой не двинули за оскорбление майдановцев? И второе, почему сейчас Майдан не поднимаете? Спасибо большое. Стосовно Корчинського, я, на жаль, відповіді дати не можу, бо я, по-перше, це не бачив. Стосовно Майдану, так цей, що був, який називається Революція Гідності, він ж не завершився. І я не хочу, щоб в нашій державі були майдани. Я хочу, щоб воно розвивалося в нормальний цивілізований спосіб. Хоча і революція – це теж певний цивілізований процес, еволюційний процес. Тому треба жити. І, може, я говорю загальні речі, але потрібно себе починати реалізовувати. Бо скільки би ми революції не робили, все одно знайдуться злочинці і брехуни, які ці перемоги будуть використовувати. Тому треба придумати такі правила, щоб вони більше цього не робили. І НАБУ, і антикорупційний суд, і нове виборче законодавство, і зняття недоторканності з народних депутатів. Це ті запобіжники, які відсторонять всіх цих шахраїв від органів влади. От і все. Тому я тільки за те, щоб все мінялось. Але ви маєте прекрасно розуміти, що деякі зміни стоять за усвідомленням того, що робиться в нас отут. Якщо там нічого не робиться і нічого не міняється, так країна не буде мінятися. А якщо ми отут запустимо певні процеси, так тоді все буде добре і ви це будете бачити. Я навіть сьогодні йшов до вас на передачу, я пройшовся від Верховної Ради сюди, через Маріїнський парк. І в діалозі з своїм другом я йому сказав, ти знаєш, як би навіть не було дивно це визнавати, але я хочу сказати, що під тиском суспільства, під тиском вулиці влада, яка вважається дійсно корупційною, яка не показує якихось там швидких результатів у реформуванні країни, все ж таки робить те, що вона не робила за всю її незалежність. І цей результат можна побачити. В першу чергу, влада почала боятись. І це дійсно правда. І я хочу, щоб кожен українець усвідомлював, що тих, кого ви наняли на роботу, вони зараз бояться вас. Вони вас будуть дурити, там, задобрювати, але вони, повірте мені, бояться. Тому що, в першу чергу, вони розуміють, на які кроки суспільство готове піти, щоб добитись справедливості. А по-друге, вони бояться за всі свої статки. І під тиском всього суспільства, всієї нації, ми можемо дійсно здобути хороші результати. От зараз буде прийняття закону про антикорупційний суд. Якщо станеться щось не так, і він буде знову знищений цей законопроект якимись там корупційними поправками, так треба вийти на вулицю. Коли буде прийматись закон про вибори, так ми повинні вийти на вулицю. Ви подивіться, що робиться в Грузії. Там вийшли десятки тисяч людей. Подивіться в Європі. Там найменший корупційний скандал, виходять сотні тисяч людей. І ми так повинні. Не потрібно все зразу там ламати, нищити і так далі. Потрібно вийти і сказати, ми українське суспільство, ми так жити не хочемо. І цю практику ми повинні запроваджувати. І я переконаний, якби перед Верховною Радою не зібралось 1000-2 активістів, а прийшло просто громадян там 1000-20-25-30, я думаю, що прийняття рішень би були набагато швидше в Верховній Раді. А коли ми здобули перемогу, але не користаємося нею, ну тоді це неправильно. Вибачте, що так довго відповідав.
Чого? Ваше право у цій програмі. Давайте подивимося ще одне відеопитання. Окей. Привіт, мене звуть Марія, я з міста Харкова. Раніше ви казали, що готові очолити Міністерство внутрішніх справ. Які були перші ваші дії на цій посаді? Звичайно, щоб хотів взяти певний об'єм роботи, її виконати. Я переконаний, що воно мені би вдалося. В першу чергу є таких два ключових питання. Це повне реформування якби освітньої галузі, яка дотична до Міністерства внутрішніх справ. Тобто там, де кують кадри, потрібно ставитись до того з повною відповідальністю. І ці інституції ізолювати від корупції. Тому що, якщо, наприклад, в певних закладах закладають студента те, що він за щось мусить платити, ви розумієте, що воно потім множиться на 10, коли він вже йде на роботу. Друге – це кадрове питання. Я думаю, що тут треба провести дуже тотальну люстрацію, бо, на жаль, в Міністерстві внутрішніх справ після Революції Гідності був зроблений косметичний ремонт, який просто-напросто посипався. І ми знову бачимо ці всі радянські прокурені стіни, в яких, окрім матюків, нічого не чути. І от тих два комплексних рішення – це, напевно, перші, які би я займався. Звичайно, що наступні кроки – це ізоляція правоохоронних органів від вирішення певних комерційних питань, бо тому що в нас зараз правоохоронну систему залучають для того, щоб щось когось забрати, так зване рейдерство. Оці всі речі треба буде відокремити. І я думаю, що вже наступні технічні кроки, такі як там, то, що зараз борються про нумерацію шоломів спецпризначенців, це вже якийсь певний такий пройдений етап, який самий по собі має реалізовуватись за один день. Тобто, як сьогодні там Авакова запитали, чому воно не пронумеровано, він розказує, що це пронумеровано. Журналіст йому доказує зворотнє, а він все одно ні. Тобто, ті всі речі повинні бути дуже-предуже швидкі. І є ще в правоохоронній системі, а саме МВС, люди, які би могли допомогти дійсно побудувати класну систему безпеки. В першу чергу на вулицях. Телефонний дзвінок. Добрий вечір. Алло. Алло, представте, звідки ваше питання? Я з міста Дніпро. Як вас звати? Я б хотів задати питання Володимиру Парасюку. Будь ласка. Знаєте, мені з трудом віриться в ваші два університети. Тому що чоловік, який образован, він звичайно ізлагає свої мислі коротко і ясно. Я хотів би вам прочитати кілька строк із Гаррика, який написав Ігор Губерман. «Брехню брехали брехуны, а власть захватывали урки. В итоге правят паханы и приблотненные придурки». Вот вы много говорите, но мало делаете, и вы ничем не отличаетесь от других своих коллег, которые сидят в Верховной Раде. До свидания. Счастливо вам. На жаль, мене не почув. Хотів запитати, скільки людині років. Маєте таку змогу, до речі, ви ж теж учасник дискусії. Я не хочу нікого перебувати, бо ж, бачите, звинуватили, що я не вмію висловлювати швидку думку. Просто не так багато часу і багато хочеться донести до суспільства. Ну, що я можу відповісти? Я з великою ставлюсь з повагою до старшого покоління, але я хочу сказати, що і старше покоління помиляється. Мені зараз 30 років. Я в цьому всьому вже 5-й рік. Тут без пауз, без зупинок в цьому кручусь, варюсь. Коли мені було 25-26, я
якби в'язався в це все, і я розумів, що дорога тільки в одну сторону. І зупинятися я не збираюсь. Але я дуже часто задаю питання таким людям, а що ви зробили для того, щоб нам всім стало легше жити? Ви хоч раз піднімали якесь питання, яке стосується не загального державного якогось рішення, а стосовно того, що робиться у вас вдома під носом? Я переконаний, що ця людина нічого не відповість. Бо тому що оцей от синдром радянського раба і синдром оцього фаталізму в Україні, на жаль, існує. Ну, його просто треба пережити. Його просто треба зцепити зуби і зрозуміти, що частина суспільства, вона така. Вона нікому не вірить, нічого не зміниться, все погано, і все. Яма там метр на два, і зверху хто там що ставить, хто що вірить. А я так не хочу жити. Я буду боротись, і буду боротись, скільки в мене буде сил. І я це роблю кожен день. І я, коли виходжу на вулицю, і бачу, що мій сусід знову ж не сортує сміття, хоч йому поставили вже не один контейнер, а п'ять, я все одно йому буду казати, що він має це робити. Бо тому що відповідальність за всю країну ми повинні нести одинаково. А знову ж цей рабський радянський ген, він що означає? Що ви люди без права голосу, без права вибору. Я, може, і народився там в Радянському Союзі, я був ще маленький, нічого не пам'ятаю, але я дуже добре пам'ятаю ці всі 90-ті, ті черги і так далі. Я цього не хочу. Я хочу бути вільною людиною у прийнятті рішень. І, можливо, ви цитуєте класиків, але ви маєте ще читати тих класиків, які надихають людей, а не які їх просто-напросто хочуть загнати в якусь безвихідну ситуацію. Тому дякую і передаю привіт Дніпру, справжнє місто, яке відстояло нашу незалежність. Всі міста відстояли. Але Дніпро був форпостом. І я після того, як служив Дніпрі-1, я прийняв, ну, якби знайшов в собі відповідь на питання, чому так сталося. Тому що українська нація, українське існування, воно настільки потужне, що воно дає плоди там, де навіть немає зерен. Тобто там, де воно не посіяно. Хоча Дніпропетровщина – це є українська територія спокон віків. І дуже багато людей там було знищено. І деколи ми бачимо плоди цього знищення. Що дехто не пам'ятає своєї історії і, на жаль, не бачить майбутнє, куди він йде. Я маю надію, що я нікого не образив. Дивимося у Фейсбук. Мирослава Міра пише, чи будете ви балотуватись в президенти? Мені 30 років, цього не дозволяє Конституція. І для того, щоб стати президентом України, це не просто я хочу чи не хочу. Тут питання, потрібно чи не потрібно. Я хоч, ну, якби, у мене меседж до всіх політиків, яким виповнилось 35, мають ці амбітні плани. Дуже добре задумайтесь, чи ваші амбіції в деяких випадках не перекреслять загальний рух країни. Бо тому що такі приклади в історії нашої держави були, коли зліва зло об'єдналось, а справа, якщо можна назвати так, добро, воно почало роз'єднюватись. І це зло перемогло. Тому давайте подумаємо. Давайте подумаємо, я за об'єднання, але таке щире і відверте, без хворобливих амбіцій. А як ви вважаєте, хто має бути в Україні сильніший, президент чи парламент? Хоча Конституція це, в принципі, визначає, але ж бачите, яка є реальність. Ну, тут, дивіться, такий формат парламенту, як він є, він не дієвий. Він не контрольований, не ефективний, і я можу про це довго і нудно говорити. І говорити про президента, ну тут, знаєте, як попадемо. Або попадемо дійсно свідому патріотичну людину, яка хоче щось змінити. Тоді, я думаю, щоб вона запустила потрібні процеси. Ми попали в Порошенка, клептократа, корупціонера, який нічого не хоче змінити і ціною цілої держави хоче просто збагачуватись. Тому тут треба дивитись вже перед виборами. Вибори – це не просто, знаєте,
календарі якась дата, і всі біжать зранку перед церквою чи після церкви на виборчу дільницю. Ні, це один з найвідповідальніших кроків взагалі в житті кожного суспільства. Ви ж не живете рік, два місяці, ви живете 5 років. 5. І це величезний об'єм, величезний період часу в житті кожної людини. Я як собі розумію, що я піду на вибори в 31, а наступні вибори вже будуть в 36, ну, я дуже хочу, щоб я цих 5 років прожив, ну, принаймні, з усвідомлення того, що щось роблять на користь людей. А коли ми просто приходимо і ставимо галочку, і це для нас просто галочка, ну, так не повинно бути. Тому будуть вибори, будуть всі явні кандидати, буде чітке усвідомлення, хто куди йде і для чого, і тоді я прийму для себе рішення, його озвучу, нема питань. Давайте, пане Володимире, подивимося ще одне відеопитання. Окей. Зазначу, що у вас лише хвилинка, на жаль, лишається на відповідь. Добре, добре, нема питань. Доброго дня, мене звати Настя, я з міста Харкова. Я б хотіла запитати, скажіть, будь ласка, вам раніше пропонували гроші за позитивне голосування, наприклад, за бюджет. Після цього надходили подібні пропозиції? Ну, ходить така чутка серед корупціонерів, які там ходять по Верховній Раді, що з ним немає чого зв'язуватись. Мало того, що він не бере, так він ще й говорить про нас. Зараз вже ніхто не підходить, бо розуміє, що вести діалог зі мною неможливо. І коли мова йде про субвенцію на округ виборчий, де мене обирали люди, то відповідь проста. Ви подивіться, який аналіз зробив рух «Чесно». Вони сказали, що я один з небагатьох депутатів, якому ні разу за всю історію парламенту не дали ні копійки. Це що означає? Що я ні разу, ні в чому з ними не погодився. І я якби горджусь тим, що воно мене не змогло зламати. Бо тому що завтра можна зв'язатися з потрібними людьми і сказати, от, давайте я буду з вами там дружити. І вони відкриють цей шлюз, де ви можете за рахунок грошей платників податків, власну збагатити.